Параграф 5. Мікроскоп та дослідження клітини. Екскурс в історію. Питання, з чого складаються живі тіла, тривалий час залишалося без відповіді, оскільки структури спільне для всього живого мають дуже малі розміри і непомітні без збільшувальних приладів. Відповідь було знайдено лише з винаходом мікроскопа. Його попередником є найпростіший оптичний прилад лупа або збільшувальне скло. Мікроскоп, який став прототипом сучасного, був винайдений наприкінці 16 століття. Із 17 століття мікроскоп став одним з основних інструментів біологів. Одні з перших наукових спостережень біологічних об'єктів за допомогою мікроскопа були виконані всередині 17 століття англійським фізиком та натуралістом Робертом Гуком. Зокрема, на зрізі Корка гук побачив та замалював численні порожнисті камери, які нагадали йому бджолині соти. Він назвав їх клітинами. У 1665 році у книзі Мікрографія він опублікував цей малюнок разом з низкою інших зображень мікроскопічних структур каменів, різноманітних матеріалів, рослин та тварин. Структури, які Гук назвав клітинами, у дійсності були лише їхніми порожніми оболонками, проте цей термін згодом прожився. Книга Гука справила велике враження на голландського натураліста Антоні Ван Левенгука. За допомогою мікроскопа він відкрив цілий світ мікроскопічних організмів, які назвав. Анімалькулями, серед знаменитих левенгкулівських анімалькуль, мікроскопічні водорості та тварини, одноклітинні мікроскопічні гриби, дріжджі. Левенгук також відкрив клітини крові, описав мертві клітини шкіри та будову м'язів людини, деталі ока, комах та клітину будову коренів, водної рослини, рязки. На межі XVIII та XIX століть було винайдено спосіб виготовлення дуже якісних об'єктів, які за великого збільшення не спотворювали зображення. За допомогою такого досконаленого об'єктива англійський ботанік Роберт Броун у 1831 році відкрив у рослинних клітинах нову структуру ядро. Тогочасні біологи також звернули увагу на те, що ядро знаходиться у в'язкій рідині якої заповнена клітина. Ця рідина, що утворює внутрішнє середовище клітини, отримала назву цитоплазма від грецького цитосклітина та плазма вміст. У 1838-1839 роках ботанік Матіас Шлейден та зоолог Теодор Шван дійшли висновку, що основним. І обов'язковим елементом будь-якого живого організму є клітина. Вони сформулювали чотири положення, які склали основу запропонованої ними клітинної теорії. Всі рослини та тварини складаються з клітин. Рослини та тварини ростуть за рахунок утворення нових клітин. Клітина є найменшою живою одиницею і поза клітиною життя не існує. Клітини різних організмів загалом подібні забудовою. Автори клітинної теорії не змогли правильно пояснити, яким чином утворюються нові клітини. На це питання в 1858 році відповів видатний німецький вчений Рудольф Вірхов. Він зробив висновок, що нові клітини виникають лише внаслідок поділу вже існуючих клітин. Вірхову належить крилати вислів, який перекладається з латини так: кожна клітина від клітини. Зі створенням клітинної теорії виникла нова наука цитологія від грецького Цитос клітина містилище та логос вчення наука або наука про клітину. У другій половині XIX століття цитологія розвивалася стрімко. При цьому оптичні мікроскопи постійно удосконалювалися, дозволяючи спостерігати структури, розмір яких становив лише 0,2 мікрометра, що приблизно у 400 разів менше від товщини людської волосини. У 1931 році в Німеччині фізиком Ернстом Рускою було створено прототип електронного мікроскопа. У 1931 році в Німеччині фізиком Ернстом Русскою було створено прототип електронного мікроскопа. Це привело до того, що з'явилася можливість побачити структури у тисячу разів менші від тих, які помітні в оптичний мікроскоп. Завдяки електронному мікроскопу в 50-х-60-х роках ХХ століття в біології відбулася справжня революція. Було з'ясовано внутрішню будову клітини, виявлено спільні та відмінні риси клітини. Рослин, тварин, грибів та бактерій. Ці дослідження дали змогу не лише побачити, як побудована клітина, а й зрозуміти, як вона працює. Висновки вдосконалення методів мікроскопії було необхідною умовою розвитку біології. Оптичний мікроскоп дав змогу побачити клітину. Завдяки оптичному мікроскопу було встановлено, що клітина є найменшою одиницею живого і усі живі організми складаються з клітин. Завдяки електронному мікроскопу вдалося встановити внутрішню будову клітини та з'ясувати, як вона працює.